Мінімальна зарплата, пенсія, зарплата вчителів та відсторонення від роботи. З 1 грудня на українців чекає чимало змін. Найперше це гроші. З грудня в Україні зросла мінімальна зарплата та пенсія. Перш за все, це пов'язано підвищення прожиткового мінімуму. Тепер мінімальна зарплата становитиме не 6, а 6 тисяч 500 гривень. Щодо пенсії, то й для чоловіків і жінок, які досягли пенсійного віку 60 років, збільшилися аж на 80 гривень із 1854 до 1934 гривні. При цьому головна умова для отримання. Мінімальної пенсії страховий стаж у чоловіків 35 років у жінок 30 Також із 1 грудня українці зможуть змінити реєстрацію місця проживання онлайн. Зокрема, це можна буде зробити на порталі діячі через застосунок дія в смартфоні, як пояснили у міністерстві цифрової трансформації. Відтепер штамп в паспорті буде не потрібен. Нова реєстрація відображається у вашій дії у закордонному або внутрішньому паспорті. Це про державу, яка не ходить на обід і дійсно допомагає, а не заважає. Зміни стосуються не лише України. Інців, які мають id картку, а й власників паспортів. Книжечок також починаючи із 1 грудня, МОЗ розширило перелік професій, які підлягають обов'язковій вакцинації від covid 19 З 9 грудня набуває чинності наказ про розширення переліку професій, для яких вакцинація проти COVID є обов'язковою. Цього разу мова про працівників підприємств, установ і організацій, що належать до сфери управління центральних органів виконавчої влади. Про працівників установ та закладів, що надають соціальні послуги, закладів захисту прав дітей, реабілітаційних закладів. А також працівників підприємств, що мають стратегічне значення для економіки та безпеки держави, розширений список почне діяти з 9 грудня. Невакциновані працівники мають бути відсторонені від роботи. При цьому робочі місця за ними зберігатимуться зарплата. Ні, крім того, міністр охорони здоров'я зазначив, що 6 грудня в Україні наберуть чинності нові карантинні обмеження у жовтій та червоній зоні. Якщо раніше бізнес міг обирати моделі діяльності у жовтій зоні, не перевіряти документи про вакцинацію або негативний тест, але працювати відповідно до певних обмежень по площі, або перевіряти документи і працювати без цих обмежень для такого рівня. То тепер вони втрачають цю опцію. Люди, які не отримали принаймні одне щеплення проти COVID-19 або не мають негативний тест чи сертифікат про одужання у жовтому рівні епідемічної небезпеки не зможуть. Взяти участь у проведенні всіх масових заходів. Це стосується культурних, спортивних, розважальних, соціальних, релігійних та інших заходів. Не зможуть відвідувати кінотеатри та інші заклади культури, спортивні зали, фітнес-центри, басейн.